Почнемо із кабіни. Тобто машинка старенька. Такий значок у мене є, не значок, а як емблема Mercedes-Benz. О, так, мої цигарки лежать. Руль там том-том-том. GPS-навігатор, але в мене свій є навігатор. Це повна фігня, а не навігатор. От, колоночки такі. Ну, музика, звісно, круто лабає. Тут музика файна стоїть. Насчет музики тут питань нема, колонки тут шикарні стоять. Так, скільки ж вона пройшла? Цікаво. Опачки, так вона вже прийшла 6 мільйонів 188 тисяч 56 кілометрів. Дуже багато. І, мабуть, вже був другий капітальний ремонт двигуна. О! Ну, коробка шестиступка. О, 4 коротких, 2 довгих. Ну, да і такі воно. Так, ну тут в мене типа як спальник. О, бо ночі спиш в машині, якщо нема готеля. О, світло працює. От, рацію треба поставити. Казав, що треба рацію поставити. О, така от. Та й таке, короче, все висить. Потолок грязний. Ну, але це вже божеський від його привів. Оця штука відпадала зверху. Не було чехла на рулі, купив чехла. Купив чехол на сідушку. От. Треба зробити коректировку фар, бо вони світять в різні сторони. Рація є, але треба її поставити. Ну я за свої кошти її ставити не буду, це факт. От зараз побачимо, яка в мене вона там. Коротше, треба міняти підкрильники. О, дивіться, це не підкрильника, вже непонятно, що це воно таке. От, треба міняти тут того. Морда така чорна, крокодил. Це навіть наклейка Mercedes є, треба її прибрати. Шатається тут. От. Ну, тент вже порізаний, поклеєний, дуже багато разів. Пак на 120 літрів. Хочуть поставити на 220 ще один. Резина практично лиса. Ну, але я думаю, до осені може докатає. Може, бо буду просити, щоб ставили нову резину. Так, ну тут у мене гідроборд. От. Ось така от шняга. Вже їжджу на неї 3 тижні. За 3 тижні я вже накатав більше 9 тисяч. Ну, багато що треба по машині зробити, дуже багато. Пол треба, не хочу відкривати гідроборд, а пол треба по-любому робити, тому що то не пол, то просто капець. Купив нові поворотники, поставив. Круті, кстати, поворотники. І вони такі файні взяв. От резинами таких на фурах. Ну, в принципі, все. Я думаю, що кожен водій, починаючий великобійником України, починав з таких тракторів. Обичний 4-літровий трактор. От. Тобто така от машинка. 96-го чи 97-го року. Так, да, кстати, не працює сигнал. Я їм вже заказав, але їм як-то похер. Що ще? Треба зробити задні тормоза. Теж казав, їм похер. Отаке будемо їздити, будемо бачити. Стартеру. Ой, не стартеру, а бендікс уже починає Як кажуть, вже починає буксувати. Да і таке. А, ця штука не працює. Обороти на двигатель. Ну, а так, в принципі, все. Неправильно показує бак. Не знаю, чого. Температура файно показує. Ну, їздимо без шайб. Вже цей шайбі, мабуть.
не знаю скільки, вже мабуть років зотри. А може не знаю скільки, там ще одна шайба є, тут шайба для двох водіїв. Ось такого плану. Ну, по Європі їздив, то по Європі по шайбах треба їздити, це в Україні як би. Але домовився, що ночі їздити я не буду, тому що ночі треба відпочивати. Дай таке. Ну, коротше, всім пока.